Вітаємо і любі! Наш Львів буквально вибухає від кількості крутезних весняних подій, тому ми просто не можемо ними з вами не поділитися. Зустрічайте ще одну добірку заходів, які стануть чудовою ідеєю для теплих вечорів. З вами Тетяна Іванів, і ось про що ми зараз розкажемо. У Львові покажуть балет «The Great Gatsby». Пройде концерт Джейкоба Шоу. Іван Протів презентує колекцію «Графіка малярство». Скоро прем'єра мультфільму «Пташині пригоди». Підкоривши світ, балет «Сенсація» «Великий Гетсбі» повертається до України після успішного європейського туру. Аншлаги на глядацьких майданчиках вкотре доказують, що це найуспішніший та наймасштабніший балетний проект в історії незалежної України, який не має аналогів у світі. Недарма над ним працював всесвітньо відомий майстер хореографії Дуайт Роден та чимало українських професіоналів. Словом, скоро команда подарує вам нову програму, неймовірну пластику, яскраві костюми та найкращий склад танцівників. І все це ви зможете побачити 23 квітня о 7 годині вечора в приміщенні оперного театру. Незабаром на сцені органного залу свій сольний концерт дасть надзвичайний віолончеліст із Копенгагена Джейкоб Шоу, який є артистом, що виступає на 5 континентах, грає по 80 концертів на сезон та вражає своїм талантом і оригінальними ідеями. Цього разу у виконанні шоу ми почуємо витончений класичний репертуар Сен-Санса, Баха, Форе, Попера і Чайковського. Тож нагадуємо, що концерт відбудеться 21 квітня о 7 годині вечора в будинку органної та камерної музики. Не пропустіть! Нещодавно один із найяскравіших представників сучасного образотворчого мистецтва в Україні Іван Протів відкрив персональну виставку у Львові під назвою «Малярство графіка». Його роботи – це світ багатогранних художніх образів, насичених духовністю, майстерністю та особливою авторською технікою. Ці різножанрові експонати відразу ж запали в душу відвідувачам. А чим саме, ми розповімо вам у нашому сюжеті. Скажу вам, що все ж таки є виставки, які при першому погляді здатні перехопити дух. І однією з таких є експозиція відомого українського та закордонного художника Івана Протєва, кожна картина якого приховує в собі високу професійність, неповторну фантазію та щиру любов до своєї справи. Я дуже люблю природу. Знаєте, є люди, які бачать в тому якісь... бізнес, скажімо, коли дивляться на дерево, я бачу красу і хочу показати. Тобто листочок, квітку, там, гілку і так далі. От, мене все надихає і задумів ціла куча, тільки щоб час був їх виконати. Щодо природи, то й справді в око відразу впадають асоціативні картини з фантастичними деревами, які відображають різні пори року, звичні предмети та явища, але в такому вигляді, наче це окремий магічний світ, у який відразу ж хочеться зануритися. Дуже цікавою є робота під назвою «Чумацький шлях», в котрій художник вбачає сучасну українську історію. Мені Львів взагалі видається таке місто... дуже сонне, таке історичне, бо коли я в якесь інше місто велике приїжджаю, чи в Київ, там, чи в якесь, там якісь швидко встають, рано бігають, та. А воно все так набагато повільніше, так легко, от з кавою, от переважно на сніданок і так далі. От, в мене така асоціація виникла, воно легкі, такі, от можна залізти там з кожного боку по тих... драбинках там і так далі, щоб випити десь каву. Митець щиро зізнається, що не малює для когось, не ставить собі правил та меж, а творить лише за покликом серця. Зазвичай він висвітлює те, що його найбільше хвилює. Наприклад, у 80-х роках пан Іван згадував у своїх творах тему Чорнобиля, визвольної боротьби, стрілецьку добу. А ця ж виставка стала променем радості та свята. А потім поступово, коли все почало налагоджувати з історії, з усім, мене почали турбувати більш такі буденні теми, от, які мене більше десь насолодою отримував. Більше це природа, жіночий портрет, зокрема. От, і дуже багато мене на ці теми і асоціативних робіт таких, і з натури дуже багато робіт. От, і
зараз я цим не займаюся. Життя налагодиться, я в це вірю, і тому піднімаю таку тему якоїсь упадку, там, тяжкого життя і так далі, а навпаки хочу показати людям щось прекрасне, щоб вони прийшли на виставку чи побачили роботу, і у них якісь приємні асоціації були. От, щоб вони з хорошим настроєм додому поверталися, от, а не занурюватися в проблеми знову, оті будинні, які на кожному кроці. Тема наступної зали дуже таємнича і називається вона «Карнавали народів світу». Оскільки художник багато подорожує, всі потрібні моменти він змальовує у свій блокнотик та добре закарбовує в пам'яті, щоб потім якнайточніше передати не лише місце та подію, але й враження та емоції. Ця серія розповідає про венеційський карнавал, однак митець має мрію побачити та відродити й інші відомі дійства. Я дуже мрію в Латинську Америку поїхати. Там і бразильський карнавал, надзвичайно цікавий, своєрідний, він зовсім інший, ніж венеційський, інші емоції, там от, інші костюми. Там, правда, менше таємничості, але тут є таємничість, тут є щось загадкове таке, ліричне, фантастичне таке. Щось подібного з карнавалом мають картини жіночих портретів різних національностей. Напрочуд, образи неповторних дам змальовано до найтонших деталей. До того ж, саме ця серія є однією із найпопулярніших серед картинних покупців. В основному у цьому залі це українки. Я їх попробував намалювати так своєрідно. Мене десь зацікавила тема етнічних костюмів українських різних регіонів. От, і я досліджував цю тему, досліджував костюм, досліджував орнаментику, гаму кольорову там і так далі. От, і представив тут Буковинка, тут лемківський портрет, тут Волинянка. От, ну, це на Івана Купала. Такий чисто асоціативний портрет жіночий з віночком. От там гуцульський портрет, це, до речі, реальна жінка, яку я намалював портрет. Там Тернопільщина, от. Бачите, орнаментика вже зовсім інша. От, переважають чорні кольори десь. Ну і Бойкиня, бойківчанка. Безперечно, усі картини вражають як технікою, так і зображеннями. Однак, мабуть, найкрасивішою та останньою темою цієї виставки стала українська природа, яка поєднала в собі і асоціативні зображення, і натуральні твори. Я народився на Івано-Франківщині. Це Долинський район, Собопнежилука. От, ну це от колись Пастушів, от і в мене такі от моменти запам'яталися. І то село десь на обрії, і з часом буває така якась ділянка чи поле, особливо в лісі, от, де ще не косили і так далі, і десь висілося багато, можливо, не так багато, як я намалював, але це моя емоція, от, і це мій спогад. Переважно це спогади. Можна було б назвати спогади мого дитинства. Виставка настільки масштабна, що все розказати просто неможливо. Однак у вас є чудова нагода відвідати експозицію та побачити усе це на власні очі. Бо повірте, там є на що подивитися і чим надихнутися. Ольга Юнко, Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин, Львів Арт. Музика – це єдиний вихід забути про усі клопоти та буденну метушню. Тому запаліть свій вечір шаленим настроєм, енергією та веселощами, відвідавши найкрутіші львівські концерти, які можна знайти у нашій афіші. За традицією, гурт «Один в каної» завершуватиме свій всеукраїнський тур у рідному Львові. Нестандартна історія колективу демонструє, як музика, що відмовилась від атрибутів та стереотипів вітчизняного стилю, знаходить свого слухача та збирає повні зали прихильників не лише в Україні, а й Чехії, Франції, Англії, Білорусі, Молдові та Польщі. «Один в каної» – це, безперечно, нове сучасне музичне звучання, досвідчені тексти та філософський підхід до усього, що оточує. І це варто почути. Тому для тих, кому цікаво,
Цікаво, повідомляємо, що виступатиме група 24 квітня о 8 годині вечора в приміщенні оперного театру. На численні прохання та в підтримку нового альбому «Буду з тобою» гурт «Без обмежень» знову завітає до культурної столиці зі своїм масштабним сольним концертом. Артисти завоювали багато сердець щирістю та вмінням відверто ділитись власними почуттями. І попри все, вони завжди залишаються вірними собі, не припиняють експериментувати і не визнають ніяких лімітів у форматі чи стилі. Словом, дійство відбудеться 25 квітня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Зазвичай в українському прокаті можна зустріти популярні мультфільми американського виробництва. Однак цього разу Україна придбала анімацію від Бельгії та Ісландії, тож вам доручено її оцінити. Мультфільм «Пташині пригоди» розповідає історію маленького пташенята, який не навчився літати до зими і змушений був залишитися на холодний період в рідному місті. Очевидно, що самому виживати було б складно, тож він знайшов собі приятеля. І якщо вам цікаво, що придумали пташенята, аби вижити, тоді обов'язково приходьте на прем'єру мультфільму, яка відбудеться 26 квітня у всіх кінотеатрах країни. Якщо хочете знати усе про своє місто, тоді обов'язково відвідуйте його події, які розкажуть про нього велику кількість цікавих фактів та водночас подарують вам масу незабутніх емоцій. А щоб завжди бути в курсі таких заходів, дивіться щодня програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». Стежте за нами у соціальних мережах та YouTube. І також не забувайте ділитися враженнями щодо відвіданих подій. А на сьогодні у мене все. З вами була Тетяна Іванів. До зустрічі. Па-па!